Динаміка захворюваності на ковід в Україні не зменшується. За добу 920 випадків, 15 смертей, 174 людини ушпиталили, понад 300 пацієнтів одужали. За добу зробили 17 тисяч ПЛР та іфа тестів Найбільше випадків захворювання зафіксовано на Львівщині 130, а також Івано-Франківській, Рівненській та Закарпатській областях. Зростає кількість хворих на Сумщині. Тут досить не було спалаху. Ковід виявили у вісьмох працівників центрального апарату Держліс агентства в Києві 95 нових заражень, але другий день без летальних випадків. Тим часом у МОЗі оновили протоколи лікування коронавірусу. Відтепер у важких випадках, коли вже пацієнтові важко дихати самостійно, дозволили застосовувати препарат Дексаметазон. Втім, медики закликають українців не використовувати його самостійно. В Засобах масової інформації була інфор... була відповідна повідомлення, що він використовується в тому числі і за кордоном. Його ні в якому разі не можна використовувати амбулаторно, тому що це достатньо серйозний лікарський засіб, і його використання без нагляду лікаря це буде шкодити вашому здоров'ю.